Коли хочеш заховатися, зникнути, розчинитися у рідному місті, у натовпі. Слово «інтроверсія» раптом стає версією тебе. І ледве стримуєшся, щоб раптом не почати зав'язувати шнурівку в кросівках, бо йдуть знайомі назустріч. Бо ти не хочеш ні з ким говорити. Знайома ситуація? Найчастіше такий стан дає затаєна в серці емоція через якусь несправедливість. Насправді її може і не бути, але наш мозок не бачить різниці між правдою і вигаданим. І якщо перебуваємо в стані «все дістало», то це означає, що втомилися від себе, вигоріли, з'їли зсередини. Який на смак наш попіл? Щоб про це не дізнатися, потрібно почати з елементарного. Горище чи два законні метри на кухні між дверима і холодильником. Але нами обладнані, з улюбленою книгою і кавою на чашці з білочкою. І щоб ніхто не перегорнув сторінку, а білочка у чашці дивилася б у бік вікна. І навіть на такі дивацтва ми маємо право. Там, у тиші, можна зробити список того, що маєш і що хотів би, з'ясувавши для себе, що є і так багато. Виявляється, не вистачало отих 2 метрів і хвилин для переоцінки.